сьогодні на громадській раді ми будемо обговорювати план нашої роботи на 2013 рік. Маю надію, що ми його затвердимо. Також ми будемо розглядати проєкт розпорядження голови облдержадміністрації щодо того, як адміністрація в подальшому могла би враховувати і використовувати ті рекомендації, які формулює громадська рада. А також будемо розглядати питання, яке присвячено організації дозвілля школярів в Чернівецькій області. Так само планується розглянути два звернення, одне до інших громадських рад України, інше до президента, стосовно впливу на рішення Національної комісії регулювання енергетики щодо там порядку відпуску електроенергії юридичним особам, підприємцям і так далі. Стосовно перспектив, то знову ж таки громадська рада буде працювати, ну, по-перше, за тим планом роботи, який ми сьогодні затвердимо, а також громадська рада завжди відкрита розглянути будь-яке інше питання. Ініціатором може бути як обласна державна адміністрація, так, власне кажучи, інші громадські організації. Наша комісія на минулого тижня вже провела перше засідання позачергове, скажімо так, і підняла декілька острих питань. Одне з них – це те, що, скажімо так, створює багато перепон, скажімо так, не зовсім партнерська, на нашу точку зору, співпраця з Чернівціобленерго, скажімо так, це монополісти. І ближчим часом ми будемо розглядати це питання для того, щоб виносити його на більш широкий загал, щоб покращити взаємостосунки, скажімо так, монополіста Чернівціобленерго з споживачами. Тобто, щоб налагодити якийсь діалог і було не в односторонньому порядку якісь там угоди, чи якісь там, скажімо так, кроки, а щоб це було дійсно партнерська співпраця на майбутнє, яка покращує кількість приєднань до електропостачання. Це одна з проблемних питань, дуже гостра, і ми сьогодні якраз і виносимо в третьому питанні різне питання, проект звернень на президента України Віктора Федоровича Януковича, якраз болюче питання через те, що в січні місяці Національна комісія регулювання електроенергетики видала ряд постанов, які зобов'язують споживачів, які планують підключитись до електропостачання, сплачувати по 2 тисячі гривень за прогнозований до підключення кіловат електроенергії. Тобто, про що це говорить? Якщо ви купили квартиру і хочете 10 кіловат отримати електроенергії, при підключенні з вас вимагатимуть близько 20 тисяч гривень. Якщо ви хочете заснувати підприємницький якийсь бізнес і, ну, скажімо так, перукарню потужністю 30 кВт, то це вже вам обійдеться щонайменше в 60 тисяч гривень. Ми вважаємо, що це різко створює дуже високий бар'єр входження в бізнес, і якраз інвестиційна привабливість Буковини, ну, Україні в цілому, дуже знижується. І будемо апелювати до, якраз плануємо сьогодні прийняти рішення, щоб звернутися до президента України, щоб він сприяв, розібрав ситуацію і сприяв скасуванню цієї постанови, а також до наших колег громадських рад, інших 26 обласних, скажімо так, при губернаторах інших областей, Автономної Республіки Крим, Севастополя і Києва, що вони також звернули на це увагу і дали належну оцінку. І сподіваємося, що якщо, ну, більшість, хоча б там 15-20 громадських рад звернуться з одною тою ж проблемою до вищого керівництва держави, воно побачить, ну, серйозність питання, і легше буде нам відстояти скасування даної постанови. Тому що, крім цього, ми ще окремо від Інституту підтримки регуляторної реформи в Україні будемо запускати ближчим часом кампанію, щоб всі суб'єкти господарювання, фізичні особи України, писали звернення на президента, щоб скасувати цю постанову. Після установчих засідань громадської ради і засідань комісії, нарешті ми маємо затвердити річний план роботи і вже його виконувати. Тому перше питання буде організаційне, тобто річний план роботи громадської ради на 2013 рік. А хочу нагадати, що рада працює безперервно, тому це не означає, що плану роботи не було. Далі ми, основне питання у нас буде, це питання літнього оздоровлення дітей і молоді. І також ми хочемо і надіємося розглянути і затвердити проект розпорядження голови Чернівецької обласної державної адміністрації про реагування та реалізацію рішень громадської ради. Тому що, на превеликий жаль,
постанова Кабінету міністрів, згідно якої діють громадські ради, вона це питання не регламентує. І наш попередній досвід показав, що відсутність належної нормативної регламентації цього питання призводить часом до, ну, скажімо так, нехтування окремих рішень громадської ради. Щоб уникнути цієї небезпеки і вибірковості, ми сьогодні будемо розглядати це питання і будемо сподіватися, що після відповідної підготовчої роботи це розпорядження голова обласної адміністрації підпише, і відтак ми матимемо належний документ, згідно якого можемо, скажімо, не лише висловлювати свою позицію, але очікувати на належне її врахування і реагування. І, ну, і будуть питання різні, де різні звернення від громадських організацій до влади, які ми будемо розглядати, я думаю, що підтримаємо по актуальним питанням. Там і стосується сплати різних незрозумілих зборів при підключенні до джерел енергопостачання, там стосується і умов забезпечення доступу інвалідів до відповідних державних структур. Тобто оце ті питання, які будуть розглядати сьогодні громадською радою. Ну і оскільки із 27 членів громади проти цього порядку, готували, просили, може, навіть і довго і бажання комісії працювати. Таким чином, щодо плану роботи, комісіями і президією план, за другого питання, тобто це не основне управління, зараз обрано прищене питання. Перше, з моменту об'єднання, з 1 серпня, я зауважу, що я вже вдруге виступаю на цій громадській, тому що багато різних областей, я не слабий до вас.